Село Запара-Мар'ївка – один з невеличких населених пунктів на карті нашої країни. Мешкають в ньому десь більше 500 тисяч людей. Великих підприємств тут немає, а на життя люди заробляють, працюючи на землі. 68 чоловік, які вийшли з своїми паями і працюють на своїй землі. 2080 гектарів пахотної землі. А в основному що вирощують? Ну, вирощують пропашні, пшеницю, ячмень, подсолнечник. Ставки люди самі запустили рибу, ловлять, ухажують за ними. Під час Великої вітчизняної війни тут точилися жорстокі бої. У Запара-Мар'ївці 4 братські могили, і майже всі поховані солдати невідомі. Лише 11 з них вдалося ідентифікувати. Серед загиблих є і прізвище полковника Вишневського. Саме на вулиці його імені і встановлено пам'ятник воїнам-визволителям, який до недавнього часу мав досить непривабливий вигляд. 13 серпня у селі було свято. Пам'ятник відреставрували. У каждого своя судьба. Те люди, которые остались здесь навсегда, конечно, они, наверное, хотели, чтобы о них помнили и понимали, что они отдали жизнь за то, что мы с вами сьогодні живі, за те, що ростуть наші діти і внуки. Добрі справи дійсно роблять нас добрішими, а увага до пам'яті воїнів-визволителів насамперед надає можливість передати нашу повагу до подвигу радянського солдата прийдешнім поколінням. У реставрації пам'ятника запаромар'ївцям допомогла громадська ініціатива «Наш регіон». Я скажу, що цей пам'ятник – це тільки лише та маленька частичка того уваження, яке ми повинні проявити тим людям, які сражались и погибали за нашу Родину. Поэтому спасибо большое всем ветеранам, спасибо большое вам за то, за вашу инициативу, за вашу память. Потурбувавшись про минуле, час подумати і про майбутнє. Лідер громадської ініціативи Олексій Азаров зустрівся із мешканцями сусіднього села Очеретине. 76-го року наша школа, ну ми там підтримуємо, звісно. Ну теж криша вже, звісно, плоховата, і окна треба. Нам пообіцяли капітальний ремонт садика. Будівля Очеретинського дитсадку більше 30 років. Вона розрахована майже на сотню дітей. Сьогодні ж заклад працює на третину. Та перспектива є. Лише 2012 року у селі народилося 10 малюків. Тож дитсадок потребує не лише ремонту, а й розширення. Ось і знайшовся 1 мільйон гривень спеціально для дошкільного закладу. Були б діти.